Навчання за кордоном. Навчання за кордоном це захоплюючий досвід, що дає вам можливість дізнатися більше про традиції та культуру приймаючої країни і її народу. Окрім гарної освіти, ви також зможете розширити своє коло друзів і поліпшити свої мовні навички. Особисто я, перебуваючи за кордоном, дізналася про те, як вирішувати різні проблеми, і як результат, стала більш незалежною і впевненою у собі. Я вивчала англійську мову, і це поряд із знаходженням нових друзів допомогло покращити її рівень. Хоча я вже розмовляла англійською досить добре, але коли я вперше поїхала туди, я мала проблеми з розумінням деяких акцентів, сленгу і розмовних кліше, які використовуються у повсякденному користуванні. Тепер я більш вільно володію англійською мовою, і мій правопис покращився теж. Найбільшою проблемою, з якою я зіткнулась, було знаходження житла, коли ти не знаєш добре місцевість, і в цілому навички догляду за собою. Я повинна була звикнути до покупок, приготування їжі та хатньої роботи, а також навчання і роботи. Таким чином, я швидко володіла мистецтвом планувати свій час. Хоча адаптація до життя у новій країні не така проста, це все ж таки безумовно робить вас більш незалежною людиною і більш впевненою у собі. Моє перебування за кордоном допомогло мені вирости як особистості, і я відчуваю, що тепер можу вирішити будь-яку проблему, не звертаючись до когось за допомогою.